І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні прохолодно, я знову в своїй звичній формі. Не із-за того, що в мене більше нічого надіти, ну просто мені так зручно. Сьогодні хочу приготувати японську таку страву. Я люблю, у мене багато є на каналі таких різних експериментальних страв із різних країн. Особливо вуличної кухні, їжа, яка готується на вулиці. Цей раз буде японська піца, окономіяхо, по-моєму, так. Ну, якщо щось неправильно, я там напишу. В перекладі означає, що готую, смажу все, що люблю. Я по максимуму тут зібрала продукти. Може здатися, що їх дуже багато, і досить далеко стою, бо я буду підносити вам, показувати. Звичайно, що деякі інгредієнти для соусу у мене немає. Ну, я приблизно так, що в мене в холодильнику було. Вустерського соусу або таких стружок сушених риб'ячих, звичайно, у Дніпропетровській області в селі ніде купити. У нас соєвий соус, саме такий делікатес. Ну, якось скомпоную і будемо смажити перший раз разом з вами. Приготуємо і, звичайно, продегустуємо. Всі інгредієнти тут зібрані на приготування для однієї порції. Тісто, складові для тіста і начинка. Начинка – це капуста. Отак от вона тонко порізана, свіжа, молода капуста. Свинина, також тонко-тонко, наскільки я могла, порізала. Тут у мене на дві піци, десь приблизно по 80 грам. Я не знаю, чи можна з іншим м'ясом. У мене, наприклад, такий рецепт, що готую із свинини. Ось така лапша, така швидкого приготування. Я її вже запарила, ну як зазвичай, залила окропом, свіжа зелена цибуля порізана дрібно. У мене завалявся шматочок сиру твердого в холодильнику, я його потерла, можна додати, можна не додавати, якщо не маєте. Грам 70, тут у мене таких чіпсів картопляних. Ну, і для соусу соєвий соус, майонез. І у мене тут кетчуп чілі, гострий. Олія для смаження. І будемо готувати саме тісто. Одне яйце, щіпка солі отут. Тісто схоже на таке, як на млинці, коли готуємо. Але чуть густіше, ніж на млинці, і чуть рідше, ніж на оладки. Складного нічого немає. Збили яйце із солі. Вінчиком просто. Тут 50 мл десь молока. Вилити, розмішати. Сюди вводимо ложок 8 без гірки. І сюди я вже додала спушувача для тіста. Сюди замішуємо. Розводимо простою водою так, щоб воно було нам потрібної густини. Отаке тісто вийшло. Сюди в мене пішло десь 50 мл молока і 150 мл води. Одне яйце, щіпка солі, 8 ложок столових муки без гірки. Тепер всю цю масу ставимо в холодильник. Їй потрібно, щоб деякий час постояла. Дві сковорідки. Чому дві? Того, що на одній будемо смажити, перевертати на іншу. Ну, зараз все побачимо. Я зараз приближу сюди камеру. На розігріту сковорідку олії. Ну так, не дуже багато. Смажимо на середньому вогні.
Я тут тісто розділила на дві рівні половини. Виливаю цю половину, формуємо такий млинець. Тепер, якщо маєте рибну стружку, стружка тунця там суха така, зверху потрібно покласти оцю сушку. У мене немає, то я посолю і поперчу, тому що риба буде солена, тісто солити не потрібно. А я посолю. Далі кладу капусту зверху на цей млинець. Так, чуть-чуть розсуну. Далі цибулю зелену. Зелень кропу. У мене заморожений. Так, так як тут буде рідина, то я прикрию чуть сиром. І поламані чіпси зверху. Отакий мікс всього різного. Тонко нарізане м'ясо. І все це покриваємо залишками тіста. Друга половина, та що залишилася. Так, тепер це потрібно перевернути. Зробити такий трюк. А, о, в мене ще й вийшло. Так, лопаточкою гарно тут відправляємо, щоб було все акуратно, нічого не вилазило. І всю цю красу смажимо на середньому вогні десь хвилин 10. Є більш простіший рецепт, коли тісто змішують з капустою, з усіма інгредієнтами, але я пішла по такому складному шляху, максимально хочу приблизитися до оригіналу. І хочу зробити так, щоб капуста була всередині, а тісто знизу зверху. Поки смажиться наш млинець, в іншій сковородці капаємо скільки олії, небагато. І нам потрібно тут підсмажити лапшу. Зараз я подивлюся, може якраз оцю пачечку 50-грамову я розділю на дві частини. Буде якраз і вистачить. Так. Сюди чуть кетчупу і соєвого соусу. Десь столову ложечку. І кетчупу десь чайну ложку. Все це перемішуємо. Коли перемішали, формуємо отакий млинець із лапші. Ну, приблизно десь як наш той величезний млинець. Також потрібно підсолити, бо лапша в мене без приправ, не солона. Але обережно, бо тут вже є соєвий соус, щоб не пересолили. Так, щоб лапша не підгоріла, нам потрібно оцей великий млинець перекинути сюди на лапшу зверху. Отак. Головне, щоб у нас тут підсмажилося м'ясо. За 10 хвилин я бачу, що м'ясо майже готове. А внизу там лапша. Тепер, поки смажиться ця сковорідка на інший, розбиваємо ще одне яйце. Чуть солі,
отак от його збовкуємо прямо на сковорідці і також формуємо уявний млинець, схожий за розміром. У мене яйце маленького розміру, можна було і два, та ні, вистачить. Так, ще один трюк. Цю гору потрібно перевернути на яйце. О. Підправляємо лопаткою. Ну і щоб яйце не підгоріло, останнє перекидання. Ай-ай-ай-ай-ай. У мене прилипло яйце. Чуть прикрити кришкою. І пройтися, щоб капуста в нас була не сира. Тепер чуть кетчупу, небагато, тому що ми гостре сильно не любимо. Змастити зверху. І все готово. Я віддаю цю порцію Кості, а другу іду готувати собі. Тоді будемо дегустувати. Отака краса в мене вийшла після другої порції. Це мій млинець. Тут, знаєте, можна було, так як я казала, яйце посмажити, не перевертати. Але тут важливо саме з'єднання яйця з оцим млинцем. Якщо просто його покласти і не перевертати з іншої сковородки сюди, на цей млинець, то він просто буде їздити. Ну, так як в першій порції. А так от яйце держиться купи. Зараз змащу кетчупом, майонезом. І у мене все готово. Отака краса вийшла. У мене я тут уже фотографувала і прикрасила, і нарізала. От такий шматочок в розрізі. Ну, якщо, наприклад, по-нашому, по-українськи, то це буде такий капустяний, звичайний заливний пиріг із такою прослоєчкою м'яса. Так що тут заварила собі кофійок. Ніколи не любила каву, а зараз присіла десь уже з півроку. Кава 3 в 1, таку не можу пити, вона гірка для мене, проста кава. Багато не п'ю, тому що тиск. Ну, раз в день можу собі дозволити посмакувати. Повторю, що ця порція йде на одну людину. Ну, так як я бачу, що доволі дуже велика порція. І Костя каже, що він не зміг подужати. Половину тільки з'їв. Ну, зараз я спробую, так як я їм багато, чим Костя, більше. То, можливо, більше з'їм. Ріжеться легко. Усе пропеклося, сирого нічого немає, і м'ясо, і капуста приготована, хоч вона і злегка хрумтить. І ще хочу додати, що потрібно слідкувати за сіллю, бо може бути недосолене.
посоліть капусту. Костя мені каже, що тобі сподобається таке. Дійсно. Тіста не дуже багато. Хочу сказати так, що на ту порцію, що я заколотила, маленьку сковорідку не беріть. Тому що тісто буде товсте. Сковорідка має бути, ну, 26 сантиметрів в діаметрі. У мене та чуть менша одна. Ну, я її так розсунула, цю всю піцу. Розформувала і якраз вийшло на ті сковорідочки, що не дуже товсто. А так, тіста того, якби забагатувато. Начинки в самий раз. М'ясо пропечене, не сире. Рецептуру я, як завжди, напишу під відео. Тому що рецепт, за яким я готувала, він не точний. Мені прийшлося відкоректувати під себе. Отак от ріжеться легко. Таку страву можна на святковий стіл подати. Спокійно. Вон як гарно виглядає. Прийдеться, правда, повозиться з нею. Ну, а що легко? Все важко дається. Я люблю капустяні пироги. Особливо такі швидкі, заливні, без розкладки тіста. Ще раз себе прорекламую. Заходьте на канал, там багато є різних страв, різних національних кухонь. Підписуйтеся. І не тільки підписуйтесь, а натискайте на дзвіночок. Тому що якщо ви тільки підпишетеся, ви підписалися, забули і пішли. І все. А якщо натискати на дзвіночок, тоді прийде сповіщення вам про мої нові відео. Буде таке нагадування. А то так, дивишся аналітику, підписників багато, а переглядів, ну якби... Останнім часом у мене там щось 400 з чим-то підписників є, за останній час підписалося. Ну, перегляди зовсім не відповідають тому. Так що заходьте, не кидайте, якщо подобаються відео. Якщо не подобається, значить, не подобається. На все вмив не будеш. Як бабуся казала наша. Я вважаю, якщо не подобається відео, то і підписуватися не варто. Так, подивились, не подивились. Я, наприклад, так і роблю. Але на кого підписана, тих і дивлюся. Що хочу сказати? Пиріг супер, смачний, печіть, радуйте своїх рідних і близьких, обирайте перевірені рецепти, як у мене на каналі. І, до речі, про прощання. Там дехто вгадав із підписників. Моя подружка теж кулінарний блогер, але все рівно не точно. А вам скажу, що майте сафист, пийте бровзу, аби вас зага не пекла. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока!